Псевдоборотьба із пожежею проходить за сценарієм. Усе розпочинається з того, що відпочивальники розпалюють у лісі вогнище, чого у спеку робити не можна. Це побачили міліціонери. Потім втеча, погоня та навіть аварія. Відпочивальник невдаха переходить до рук рятівників. Вони вирізають його з автомобіля. До речі, багатостраждальний москвич уже звик до такої ролі. Щороку він спочатку врізається в причеп, а потім із нього роблять кабріолет. Після навчань йому приварюють дах на місце. Кульмінація сценарію – боротьба із лісовим вогнем, хоча насправді дерева, звісно, не підпалювали. Особливо ефектно виглядає, коли рятівники борються із так званою верховою пожежею. Цей процес вони називають водною феєрією. Вогнеборці розповідають, що трохи менше половини пожеж трапляються через необачність відпочивальників. Але більшість із вини сільськогосподарських підприємств. Більше половини – це по вині неконтролюваних цих сільгоспалів, які, к сожалению, починаються на полях, в балках, на болотах, а потім широким фронтом йдуть на лісні масиви. Коли пожежники не справляються власними силами, викликають на поміч авіацію. Та прилітає із міста Ніжин, що на Чернігівщині. Вона стає в нагоді, коли пожежа набуває загрозливих масштабів. Це коли вона переростає в надзвичайну ситуацію. Це більше 50 гектарів, коли верхового лісу горить. І при цьому погодні умови такі, що ця пожежа буде розпространятися далі на більш масштабні території. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.